зв'язку із різким пониженням температурних показників та з метою протидії загрозам і реагування на звичайні ситуації зимового періоду в Тисменському районі триває робота щодо підготовки мобільних пунктів обігріву. Тривають перевірки щодо придатності, справності та комплектації пунктів обігріву на базі наметів, готовності інженерної та спеціальної техніки пересувних електростанцій. У разі розгортання пунктів обігріву їх функціонування здійснюватися у цілодобовому режимі. Пункти обігріву призначені для громадян, які постраждали внаслідок зимової негоди та забезпечення умов життєдіяльності особового складу аварійно-рятувальних формувань, які залучаються до ліквідації наслідків надзвичайних подій та ситуацій у несприятливих погодних умовах. На даний час в Тисменському районі функціонує 4 стаціонарні пункти обігріву. Це в місті Тисмениця на базі міської лікарні, в селі Погоня, будинку-інтернат, село Чернігів на базі дім перестарілих та в Тисменській та в Ізупільській міській лікарні.